Доброго вечора. У прямому ефірі тема дня. Через несприятливу епідситуацію в усіх школах Тернополя припинили навчання. Вимушені канікули запровадили і в деяких навчальних закладах області. Більше про це піде мова далі. Поряд зі мною заступник директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України Володимир Паничев. Доброго вечора. Добрий вечір. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. У Тернопільській області ми не подолали епідеміологічний поріг, тому ми можемо говорити про обмежувальні заходи щодо певних захворюваностей у дітей. Так, зрозуміло, що ми маємо певні райони, де закриваються школи. Не всі одночасно, одна-дві, але разом з тим в них поріг подоланий, більше 30% дітей хворіє, тому на місцях вирішують, власне, приймають заходи для того, щоб дітей унеможливити до спілкування і, власне, закривають на певний період такі навчальні школи. Це у Тернопільському, Зборівському, Кременецькому, Козівському, Шумському, Борщівському, Заліщицькому, Підволочиському, Підгаєцькому, Чортківському і Теребовлянському районах. І зрозуміло, що місто Тернопіль на даний час не працює жодна школа. Хочу зазначити, що це пов'язано не з карантином, а з обмежувальними заходами. Власне, через те, що поріг більше 30% не подоланий. По Тернопільській області ми маємо близько 20 шкіл. Це не є критична межа. Зрозуміло, є школи, які вже пройшли от власне ці обмежувальні заходи. Більша частина дітей виходить на навчання, але разом з тим маємо ті школи, які закриваються в зв'язку з тим, що більше 30% дітей не відвідує навчальний заклад. Зрозуміло, що ці школи, які закрилися, наприклад, з понеділка, зрозуміло, вони будуть не будуть працювати до кінця тижня. Як буде надалі спостерігатися ситуація і як будуть функціонувати надалі школи, ми вже будемо говорити пізніше, власне, через те, що і управління охорони здоров'я збирає статистику, зрозуміло, що ми, як управління освіти і науки, кожного ранку маємо оновлену інформацію, і якщо будуть буде вимагатися те, щоб закрити школи на карантин, це буде зроблено. Лист Міністерства освіти говорить про те, що відроблення уроків у суботу неможливо. Це буде пов'язано тільки з ущільненням програми і вичитки тих чи інших тем, які протягом тижня, де діти були вдома, будуть вичитуватися на уроках, які безпосередньо вчитель читає, тобто кількість годин збільшуватися не буде. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Отож, пане Володимире, хочемо дізнатися, які останні показники щодо захворюваності на ГРВІ в області та у Тернополі? Ситуація моніториться постійно, і, до речі, вона постійно змінюється. Ми сьогодні на ранок оперували одними показниками, а от вже по 16-й годині ми отримали інші показники. І ситуація на загал виглядає так, що Тернопільська область в цілому незначно перевищила так званий поріг захворюваності на 2,8%. А місто Тернопіль, яке в нас є показовим в цих ситуаціях, ми здебільшого орієнтуємося по Тернополю і оцінюємо на загал ситуацію, на цей момент перевищує поріг на 8,4%. Ситуація буде постійно мінятися, але я хотів би зауважити, що так званий епідпоріг – це теж не стала величина, і вона на кожен день і на кожен тиждень своя. Але це та величина, яка дозволяє в цілому оцінити ситуацію. І хотів би зауважити, що досягнення чи перевищення порогу – це ще не означає початок епідемії, тому що є, власне, критерії початку епідемії, це, зокрема, коли поріг перевищується мінімум протягом тижня і мінімум півтора рази. Це основні критерії, але є ще додаткові, це структура захворюваності, структура госпіталізації, це тяжкі випадки і тому подібне. Ну, хочу наперед сказати, що тут
за цими показниками ми поки що ускладнень не реєструємо. Госпіталізація хворих, вона, звичайно, відбувається так, в межах, скажімо, від 20 до 40 чоловік в день, в цілому по області, як дорослі, так і діти. На сьогодні ми не маємо тяжкого перебігу, так що будемо сподіватися, що і щоденний моніторинг, і певні дії, як ви вже чули з попереднього коментаря, наприклад, закриття шкіл, абсолютно правильно було зауважено, це не карантин, це просто запобіжний захід. Отож, поки що припинено навчання в усіх школах Тернополя, а щодо області, то у деяких навчальних закладах. З чим це пов'язано? Щодо області, так, там припиняються заняття або в окремих класах, або в окремих школах по більшості районів. Цим користується адміністрація, тому це їхнє право. Є такі рекомендації, якщо відсутні учні у відсотку більше 20, скажімо, в класі чи в школі, адміністрація за узгодженням з органами місцевого самоврядування може і має право і приймає таке рішення. По місту Тернополю на загал прийнято таке рішення, але ми його теж розцінюємо як дію на опередження. Але все ж таки в жодному районному центрі наразі немає такого факту закриття усіх шкіл на вимушені канікули. А у Тернополі маємо. Ні. З чим це пов'язано? З тим, що у Тернополі вищий рівень захворюваності? Знаєте, в Тернополі більше умов для реалізації епідеміологічного процесу. Це захворювання заразне, де найбільше і частіше реалізується цей механізм за умови більш чесного спілкування. У нас на невеликій відносно території в Тернополі проживає більше 200 тисяч населення. В той час, як на територіях декілька більших, скажімо, територія любого району перевищує територію міста, і там проживає від 30 до 60 тисяч населення, природньо, що спілкування не таке тісне, тому і інтенсивність епідпроцесу теж слабша, аніж в Тернополі. От я, власне, чому і говорю про те, що в оцінці ситуації в цілому по області ми більш схильні орієнтуватися на ситуацію в Тернополі. Які категорії осіб нині хворіють найчастіше? Найчастіше хворіють діти, і, до речі, відсоток їхній збільшується протягом останніх тижнів. По місту Тернополю це приблизно 66-67%, десь ми підходимо під 70%, а решта – це дорослі. В структурі дитячої захворюваності, а діти для нас всі до 18 років, там превалює група від 1 до 9 років. З чим це пов'язано? Це очевидно і не очевидно, а точно пов'язано із тими збудниками грипу, які циркулюють. На сьогодні у нас циркулює переважно грип типу Б, а грип типу Б, він здатен викликати ускладнення в організованих та закритих колективах. Із грипу типу А, як і був прогноз, у нас циркулює H1N1, той, який вже з 2009 року циркулює. І, як ви зауважили з того, що я сказав, що в основному діти до 9 років – це діти, які не мали в попередні роки контакту з цим вірусом. А старше 9 років, вони хворіють менше, і доросле населення хворіє менше. Так що... Як щодо випадків грипу на території регіону? Ви маєте на увазі в цілому по Західній Україні? Ні, Тернопільщина поки що. Я сказав, що область в цілому перейшла поріг на 8 злишком відсотків. Але це йде мова про ГРВІ. Це грип і ГРВІ. Коли ми говоримо про поріг, то ми розглядаємо грип і ГРВІ разом. В силу багатьох причин, тому що грип дуже тяжко диференціювати в багатьох випадках від тяжкого перебігу ГРВІ. І весь світ послуговується саме таким підходом, щоб оцінювати захворюваність на загал. Область, 8 адміністративних територій, вірніше 9, вибачте, 9 із 18, тобто половина, теж незначно перевищують поріг. Але, знов-таки, поріг – це відносна величина.
тому не треба дуже захоплюватися саме таким показником. Які є прогнози щодо епідситуації? Прогнози на загал міністерські і вузівські, ви, очевидно, чули вже не раз. Прогнози наші із рахуванням того, тієї інформації, яку ми маємо, наступні, що на сьогодні у нас перехворіло більше 42 тисяч населення по області на загал. Ми оцінюємо, що епідемія, яка можлива, я наголошую на слові «можлива», буде класифікуватися як епідемія низької інтенсивності. Це означає, що на загал перехворіє не більше 10% населення. Якщо у нас там 1 050 000, значить це не більше 105 тисяч. Ну, от, очевидно, епідемічний потенціал ще десь в межах 60 тисяч. Можливо, трішки більше. Але це якби як найгірший прогноз. Все-таки легший прогноз, що, очевидно, ми епідемії, як такої, яку можна класифікувати як епідемію, в цьому році, можливо, і не будемо мати. Ми, скоріше всього, будемо мати оцю ситуацію передепідемічну і нестійку. Хоч все буде залежати від багатьох факторів, в тому числі і від погодних умов. Комісія з питань надзвичайних ситуацій пропонує ввести масковий режим у місцях масового скупчення людей, а також посилити дезінфекцію транспортних засобів. Чи дотримуються тернополяни профілактичних засобів? Дізнаємося зі сюжету. Ми запитали тернополян, що вони роблять, аби не захворіти взимку. Треба вживати вітаміни, а зараз такий період важкий, щоб знайти правильні вітаміни, але ми вживаємо і намагаємося зараз інтенсивно їх вживати. Не обережеся в наш час, мені здається. Вітаміни приймали, купляли в аптеці, місяць приймали. Вітамін це даємо, мед і все. Противірусів я маю, таблеточки, не знаю, тепло вдягатися. Їмо чеснок і цибулю. У Тернопільській міській дитячій клінічній лікарні уже перепрофілювали для хворих на грип та ГРВІ ще одне відділення, тож зараз їх є три. В трьох відділеннях є 68 хворих з гострими респіраторними інфекціями і грипом. За вихідні дні до нас поступили 32 дитини, всі три відділення з свіжими гострими респіраторними інфекціями. І вони отримують лікування, яке має відповідати протоколу лікування гострих респіраторних інфекцій. Щодо грипу, по клініці грипу, хочу сказати, незважаючи, який би це штам не був, чи А, чи Б, клініка грипу завжди однакова, і клінічно відрізнити, чи це грип А, чи це грип Б, практично неможливо, тому що грип завжди супроводжується підвищенням температури тіла до 38-39, яке супроводжується ознобом. Тернопільські епідеміологи визнають, кількість вакцинованого населення наразі недостатня для вироблення колективного імунітету. Отож, продовжуємо розмову. І наразі, пане Володимире, скажіть, будь ласка, більше про рівень госпіталізації. Остання інформація, яку маємо. Ну, як я вже казав, у нас в середньому за день, за попередній тиждень, госпіталізувалося в цілому в області від 20 до 40 чоловік по різних територіях. Як я вже казав, від цього числа госпіталізованих, на щастя, тяжкого перебігу не було. До речі, тяжкість перебігу грипу чи ГРВІ серед госпіталізованих – це один із критеріїв так званого дозорного епідеміологічного нагляду, який реалізується в області поряд із рутинним. От коли ми говоримо про епідпороги, кількість захворілих – це рутинний епіднагляд. Але є ще так званий дозорний, і в нас є три лікувально-профілактичних заклади, всі вони розміщені в місті Тернополі, які входять до системи дозорного епіднагляду в цілому в Україні. Це дитяча міська лікарня із дитячою поліклінікою та інфекційним відділенням. Ольга Миколаївна Дивоняк тільки що була на екрані, оце якраз і підопічні, і перша міська лікарня з її інфекційним відділенням, а також центр первинної медико-санітарної допомоги. Так от, за результатами цього дозорного епіднагляду я теж не можу
кваліфікувати ситуацію як досить складною, все рівно вона кваліфікується як ситуація нестійка, передепідемічна. Стосовно того, яка ситуація з госпіталізацією дітей, ви чули, що в лікарні розвернуті додаткові ліжка, і там одномоментно знаходиться в межах 60-70 дітей. У якому випадку необхідна госпіталізація? Госпіталізація потрібна в усіх випадках, коли мова про дітей, коли мова про людей старшого віку, анамнез яких обтяжений хронічною патологією. Якщо це стосується дітей, то це в першу чергу стане, коли звичайні засоби, які рекомендуються педіатрами, не збивають температуру, коли температура тримається на високих цифрах і коли, власне, це триває досить довго. Тому стосовно дітей, ліпше перестрахуватися. І я взагалі раджу, що треба звернутися до педіатра або до сімейного доктора, і вони приймуть рішення стосовно необхідності госпіталізації. А чи актуальними наразі ще є щеплення від вірусів грипу? Щеплення завжди є актуальними, навіть в умовах епідемії, але я хотів би наголосити, що в нашій ситуації, з огляду на невелику кількість щеплень, невелику кількість людей, які щеплюються, щеплення не носять запобіжного характеру стосовно розвитку епідемії. Вони виконують роль запобіжника стосовно конкретної щепленої людини. Ну, якщо ми вже торкнулися цього питання, то на сьогодні в нас щеплено трішки більше 2,5 тисяч людей. План щеплень, на жаль, теж невеликий, більше 4700. Обсяг виконання об'ємів щеплень всього-навсього 54%, що, звичайно, явно недостатньо для впливу на епідситуацію, а лише дозволяє захистити конкретно щеплених. А які причини є теперішнього підвищення рівня захворюваності, на вашу думку? І чи це було це прогнозованим? Дивіться, спрогнозувати по тижнях підвищення рівня захворюваності, як правило, дуже тяжко. Але його можна оцінити до попереднього, наприклад, сезону. Так от цей підйом, який є в нас на сьогодні, станом на кінець шостого тижня, по-перше, він спровокований тими погодніми умовами, які цьому передували, всі про це пам'ятають. Але навіть його рівень, який трішки вище 700 на цей момент, він нижчий піку захворюваності в попередній сезон. Тоді в нас пік захворюваності прийшовся на 50-й тиждень, тобто на кінець попереднього року в тому сезоні. І рівень захворюваності складав 900 і більше випадків на 100 тисяч населення. Ріст захворюваності на грип та ГРВІ спостерігається і в інших регіонах, зокрема у Закарпатській, Дніпропетровській, Волинській, Чернігівській, Полтавській, Рівненській областях. Дивимось сюжет наших колег з Рівного. Доброго дня. Доброго дня. Будь ласка, скільки у вас відсотків по хвороби? Сьогодні 12%. Щоранковий моніторинг учнів у другій рівненській школі. У нас в класі 34 дитини. Учні всі похворіли з нашого ж класу. Я тільки перший день вийшов. Загальна відсутність по хворобі діток 404 – це 35%. Це дуже багато. Відзавтра в усіх школах Рівного призупинили навчання. Карантин – це і добре, і погано, тому що добре, тому що ми можемо відпочити, набратися більше сил і підтягнути різні уроки, а погано, тому що багато дітей захворіє, ти сам можеш теж захворіти. Думаю, що це супер, бо можна відновити сили, підлечитися і прийти в школу з новими силами. Доки учні будуть вдома, педагоги думатимуть, як надолужити шкільну програму. Об'єднуємо теми, стараємося ті теми, які важчі, більше часу приділити, теми, які йдуть оглядово, повторені, трішки скорочувати, для того, щоб діти змогли опрацювати матеріал. Будь ласка,
Ні, по суботах ми не можемо вчитися, тому що, відповідно, це вихідний для дітей, і ми його маємо право, якщо забирати, то лише за погодженням з батьками. Обмежувальні заходи у рівненських школах задіяли передчасно певні епідеміологи. Ми дивимося по тих даних, які нам дають лікувально-профілактичний заклад. Захворіло за минулий тиждень 1233 особи. Це, якщо це до порогу рівня, це буде 55% до порогу рівня. На мою думку, немає ніяких підстав зараз вводити обмежувальні заходи. Можливо, з часом, да, можливо, треба спостерігати. Ми пропонували поспостерігати понеділок, вівторок, щоб подивитися, яка динаміка, тоді вже приймати якісь рішення. На призупиненні навчання у школах наполягали освітяни, аргументували свою позицію власним моніторингом. Від даних медиків їхні цифри різняться через те, що не усі хворі звертаються до лікарів. Кожен класний керівник, класовод в телефонному режимі дозвонюється, якщо дитина відсутня, і запитує, по якій причині. Близько 5 тисяч. З 27 в нас були такі дані по хворобі. Ми побачили, що досить пішло в різко рівень захворюваності з п'ятниці, тому ми пропонували все ж таки призупинити навчання, принаймні на тиждень. У п'ятницю профільна міська комісія вирішуватиме, чи продовжувати карантин у школах Рівного. Отож, пане Володимире, також хочемо ще дізнатися, які профілактичні заходи наразі є необхідними. Ну, якщо ви не щепилися, то треба використовувати інші доступні методи і засоби. Ну, найперше, необхідно уникати спілкування з людьми явно хворими. Друге, це в цей період не потрібно відвідувати місця масового скупчення. Стосовно так званих масок, треба пам'ятати, що маска в першу чергу вона зменшує кількість вірусів, які викидає хворий. Тому маску в першу чергу необхідно вдягати на людину, яка захворіла, щоб вона менше викидала аерозолю в повітря закритих приміщень. Якщо, звичайно, в сім'ї є хворий, то треба дотримуватися бажано всім маскового режиму, що звичайно, непросто. Ми це все розуміємо протягом доби перебування в масці. Крім того, треба пам'ятати, що маску періодично треба або міняти, або обробляти праскою, тому що з часом вона втрачає свою ефективність. Якщо в сім'ї є хворий, то традиційні рекомендації, йому треба виділити або окрему кімнату, або якось штучно відділити місце його перебування. Треба якомога частіше провітрювати приміщення, тому що це механічна дезінфекція, видалення з приміщення того аерозолю, який утворюється в результаті дихання. Звичайно, це вологе прибирання і використання дезінфікуючих засобів, щоб ті віруси, які осіли на поверхні, щоб їх не заражити. Стосовно інших рекомендацій, то рекомендації традиційні. Якщо ми не можемо створити специфічний імунітет, значить треба підвищувати наш загальний імунітет. А це здорова їжа, здоровий спосіб життя, це збалансована робота і відпочинок, це загальні загартовування, це прогулянки на свіжому повітрі і тому подібне. Ось такі рекомендації. А які загальні правила от для дітей, оскільки вони найбільше в зоні ризику? Чи аналогічні, чи є щось специфічне? Ну, для дітей це, звичайно, харчування, це, звичайно, використання в харчуванні блюд повноцінних на білки, жири, вуглеводні і вітаміни, і мінеральні речовини. Для дітей дуже важливий розпорядок дня, для дітей дуже важливо, щоб вони не переохолоджувалися, щоб вони не промочили ноги і тому подібне. А коли діти ходять до дитячого садочка,
діточка, то в цей період рекомендований так званий ранковий прийом, це так званий фільтр. Жодна дитина з ознаками катаральних якихось явищ не повинна попадати в групу. Протягом дня медичний персонал повинен доволі уважно спостерігати за станом здоров'я дітей в групах. В садочках є ізолятори, якщо є дитина підозріла на захворювання, її треба ізолювати. Ну і для всіх батьків має бути правилом, якщо дитина зранку капризна, якщо в неї якісь ознаки нездоров'я, то ліпше цю дитину до садочка не вести, до речі, так, як і ліпше до школи не йти, тому що ми таким чином наражаємо на небезпеку багатьох оточуючих. Ще хвилинка до завершення ефіру і хочемо ще дізнатися. На вашу думку, як правильно проводити дітям вимушені канікули? Ну, звичайно, це ігри на свіжому повітрі, а не десь там відвідування якихось глядацьких закладів, відвідування ще якихось подібних заходів. Все-таки треба пам'ятати, що на свіжому повітрі механізм передачі повітряно-краплинний, він не такий ефективний, як в закритому приміщенні, особливо там, де скупчується велика кількість дітей. Так що, ну, те, з чого ми починали – уникати місць масового скупчення. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми спілкувалися із заступником директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України Володимиром Панічевим. До зустрічі в ефірі.